Депутат Російської Державної Думи вимагає перевірити інформацію про таємну імперію прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. Про це комуніст Валерій Рашкін написав на своїй сторінці у Твіттері. Він же подав звернення до слідчого комітету. Нагадаю, на початку березня фонд боротьби з корупцією опозиціонера Олексія Навального опублікував результати розслідування щодо корупційної імперії Медведєва. Документи, зокрема, свідчать про злочинну схему, яка діє через благодійні фонди, контрольовані друзями, однокурсниками та іншими довіреними особами глави уряду Росії.